солнечного света. Да, мы не защищаемся. Мы защищаем. А почему не защищаете? А потому что шоколад мог не смешиться. А вы защищаете свои глаза от солнечного света? Захищаю, бачите, маю окуляри. Бо ти зараз фотографую, то не гуляла. Так, я сижу і захищаю. А чому? Сонце світить. Сонце світить, ну це ультрафіолет, це приємно вообще. Офтальмологи такої ж думки. Очі потрібно захищати від сонячного світла, яке містить ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіолетове ізлучення може привести к снежній сліпоті, синдрому сухого глаза, ожогу сетчатки, развитию катаракты, крыловидной плевы и даже онкологических заболеваний. Необходимо также использовать солнцезащитные очки при повышенной солнечной инсоляции, при угрозе ультрафиолетового облучения, вот, а также поляроидные очки антибликовые, которые необходимо применять водителям транспорта. Лікарі радять купувати окуляри якісні, краще в оптиках чи спеціалізованих магазинах. І обов'язково носити капелюхи з великими полями чи кепки з козирком. Сонцезахисні окуляри, за порадою офтальмологів, потрібно одягати і взимку, під час поїздок у засніжені гори, особливо у сонячну погоду. Наталя Брославська, Анастасія Доманська, «Факти».